знак визнання видатних заслуг у поглибленні дружніх і всебічних відносин між Республікою Польща і Україною, за розвиток співробітництва в ім'я демократії, миру і безпеки в Європі та за непохитність у захисті невід'ємних прав людини нагороджується орденом Білого Орла його високоповажність Володимир Зеленський, президент України. І разом з польським народом робити в допомозі Україні на цьому складному, дійсно складному шляху до нашої перемоги. І для мене сьогодні велика честь бути тут разом з моєю дружиною і подякувати президенту, подякувати його команді, подякувати уряду Польщі і кожному поляку. За те, що ви зробили вже, ви не кинули Україну, ви стояли з нами пліч-опліч, і ми за це вдячні. Я вважаю, що це історичні відносини, історичний результат і історична міцність між нашими державами. Мало Україна!